Те, як ви правильно сказали, для кохання немає жодних перепон. І сьогодні замість стін рафтів прекрасний чудовий ліс. Замість музикантів співають казки. Ну а всі інші атрибути, ви будете здивовані, але вони, які притаманні звичайному весіллі, сьогодні будуть дотримані. І для того, щоб не тягнути якусь, можливо, театральну паузу, просто, знаєте, як буде, як весільний ведучий. І зараз усі глядачі, усі жителі України будуть безпосередніми гостями на весіллі у Христини та Віталія. Тому зустрічайте наших прекрасних молодят Віталія та Христину. Шановні побратими, в цей чудовий день ми зібралися з вами, щоб шанувати наших молодят, Христину та Віталія, які розпочинають свою спільну сімейну долю. Тож, дорогі молодята, прошу вас дати обітниці один одному на все подружнє життя. Я, Віталій, беру тебе, Христину, своєю дружиною, своєю вірною подругою та коханням цієї миті і до кінця життя. В присутності Бога, наших рідних та близьких побратимів, я обіцяю бути тобі вірним супутником у недузі та здоров'ї, хороші та погані часи, горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати в усьому, поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі. Я, Христина, беру тебе, Віталій, своїм чоловіком, своїм вірним другом та коханням з цієї миті до кінця життя. В присутності Бога, наших рідних та близьких побратимів, я обіцяю бути тобі вірним супутником у недузі та здоров'ї, хороші та погані часи, горі і радості. Я обіцяю кохати тебе, підтримувати в усьому, поважати тебе, радіти та сумувати разом з тобою, поки ми будемо живі. Ну, а зараз, знаєте, традиційна для багатьох весіль традиція – це застелення рушника. І хто з молодят першим зробить ось цей от крок в подружнє життя? Так, барабанне. Опа! Слава Україні! Героям! Героям слава! Так, наступний момент. Можете обмінятися обручками. Значить, ми почули дуже щирі слова, побачили бажання кохати, долати перешкоди. На знак вірності прошу молодят вас обмінятися кавучками. Поправився. Поставте, будь ласка, свої дорогоцінні підписи. Хвала. Вірко молодим! Вірко! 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 Вірко!